У Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна презентували книгу «Авдіївка. Шлях до перемоги». У басейні Водолії відбувся турнір з плавання серед дітей з інвалідністю. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Книгу «Авдіївка. Шлях до перемоги» презентували у Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна. Спілкуватися з присутніми приїхала співавторка видання Аліна Косовська. Авдіївка «Шлях до перемоги» – це збірка спогадів та розповідей різних людей. Серед них жителі Авдіївки, військові, які боронили кордони України на Сході. 5 авторів працювали над книгою півроку. Це збірка розповідей людей, там нема жодного художнього домислу, хоча ми писали в такому художньому форматі, щоб воно читалось легко, а не як підручник з історії. Але всі факти, імена, події, населені пункти збережені справжні, а там, де люди просили не вказувати якісь моменти, то про це обов'язково сказано на початку розповіді. Спочатку книгу презентували в Авдіївці, потім авторка проїхала містами Сходу країни. Тепер подорожує мирними містами. Підібрали спеціальний формат презентації. В форматі діалогу також будемо раді, якщо наші глядачі будуть активні, ставити запитання, те, що цікавлять, ну і просто знайомити з подіями, що те, що відбувається там. Автори працювали над книгою в Авдіївці. Це історія Авдіївки словами тих, хто став її частиною. Спочатку ми думали написати книгу про патріотів з різних міст Донецької та Луганської областей. Хотілося подолати стереотип про те, що нібито всі мешканці Донеччини проросійські. А потім вирішили на прикладі нашого міста, команда, яка починала роботу, це саме мешканці Авдіївки, написати, як все відбувається насправді, бо наше місто теж пережило багато важких подій. На презентації були присутні люди, які про події початку 2014 року на сході країни знають не з книжок. В Авдіївці не був, я був у 2014 році. Ми на 537-х МАЗах, це великі такі тягачі, які тягають техніку там від танків до броньованої артилерії. І ми по всій Луганській, Донецькій області, в принципі, проїздили за свої 8 місяців, що ми там були. Тут була така тема, піднімалась про те, що реально люди, які туди їхали, думали, що там все дуже погано. Що там всі люблять сильно Росію, ненавидять Україну, це не так, абсолютно так. Ми були в Дебальцево, прекрасний момент. Приходить хлопчина маленький, каже, мати передала вам 3 літри молока. І ми в шоці. Бажаючи мали змогу придбати книгу, ціна 100 гривень. Відкладаючи її собівартість, решту коштів автори збирають на безпілотний літальний апарат для добровольчого батальйону аеророзвідки. Такі покупки, тобто я стараюсь, намагаюся завжди підтримати якісь дрібниці, якимись коштами. Тобто, якщо вони підуть на благодійність, то чому ні, тільки за. І з задоволенням в свою колекцію придбала цю книгу, тобто почитаю, дам почитати друзям. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві в басейні Водолії відбувся турнір з плавання серед дітей з інвалідністю. Учасники долали 25 та 50 метрів різними стилями. Зареєструвалось 27 учасників. Їх розділили на групи. Перший заплив – 50 метрів на спині. Для того, щоб показати, що ми є. Ми не сидимо по домівках, ми працюємо. Що наші діти мають таке ж право на соціальне життя, так? На громадське життя, як і всі інші. Ми вміємо плавати, ми вміємо працювати, ми вміємо радіти. Все також як. Рівень підготовки спортсменів – різниця. У кожного свій улюблений стиль плавання. Агнеса Цуканова займається плаванням 12 років. Торік дівчині присвоїли звання майстер спорту України. Ми хочемо показати, що ми такі ж, як усі, і довести всім, що ми не сидимо вдома. Ми займаємось спортом, у нас це життя. Ми прокидаємося дуже рано. Зокрема, я сьогодні встала дуже рано, щоб сюди прийти і щоб підготуватися. Много соревнований принимал участие, потому что у меня сейчас... Я вже багато разів брав участь у змаганнях. У мене зараз буде... Як це? Турнір в Кам'янську. І тут я буду то
І тут я буду теж плести зараз. Це робимо ми спеціально до Дня людей з інвалідністю. Ну і взагалі плавання – красивий вид спорту. На черзі 50 метрів вільним стилем, після чого знов 25, але вже з батьками та тренерами. Заплив пройшов чудово. Я думаю, що ми пропливли б не тільки 25, але й повернулося б із задоволенням. Ну, класно взагалі. Це вперше. Для нас будь-яка перемога важлива. У дітей з інвалідністю особлива програма тренувань. Ми тренуємо паралімпійців. Річ у тім, що в кожного спортсмена своя специфіка. В них в паралімпійському русі 10 класів – це тільки по опорним, і 3 класи – зору. Тому з кожним спортсменом це індивідуальна програма, індивідуальний підхід і різні навантаження. Найспритніші плавці отримали грамоти та медалі, інші – солодощі. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз я передаю слово студії «Нового дня». Наступний випуск новин дивіться о 8:30. Побачимось.